На прийом до мерії запросили працівників органів місцевого самоврядування, які найближче до людей і допомагають їм у вирішенні щоденних проблем. Це представники Центру надання адміністративних послуг, структурних підрозділів виконкому міськради, депутати, ветерани органів самоврядування. У роботі цих людей завжди багато завдань. Кожне потребує глибокої участі у життєвих проблемах, з якими приходять криворіжці. У нас все работає в робочому порядку, но иногда некоторые трудности мы преодолеваем опять же с улыбкой. Благодаря помощи наших коллег, помощи наших предприятий в робочому порядку. Наші люди вже досить активні стали в сферах екології, вносять до нас пропозиції, і ми намагаємося втілити ці питання у життя. Хочеться поздравити всіх наших колег, вони не вважаються своїм личним временем порой. Вот, очень относятся добросовестно к выполнению. Главное, чтобы для этого у них хватило здоровья. Мы працюємо з людьми, з дітьми і повинні бути прикладом в усіх розуміннях правових, законодавчих, без цього ніяк. Міський голова високо оцінив професіоналізм своїх колег, їхню самовіддачу і вірність принципу обраної справи – служити людям. Ми нужны только для того, чтобы организовывать работу в городе, чтобы качество жизни людей было лучше. По каждому направлению. Не зря у нас такой слоган «Город длиной в жизнь». Единственного там нету слова, но мы всегда его помним. Город длиной в качественную жизнь, в счастливую жизнь, в самую хорошую жизнь. И мы постараемся это сделать все вместе. За працю на користь мешканців Кривого Рогу мер міста вручив обласні та міські відзнаки кращим працівникам, до поздоровлень фахівців, які знаходяться найближче до людей і допомагають їм у вирішенні проблем, долучився народний депутат України Андрій Гальченко. Пускай у нас завжди буде мир, здраве розуміння того, що відбувається. У вас завжди буде в домі звучать дитячий сміх. Пускай буде завжди щастя. Пускай завжди буде любов. І ще низький раз вам поклон, дорогі мої друзі, дорогі мої колеги. Завдання, які доводиться вирішувати в кабінетах органів самоврядування, непрості і часто не можуть бути розв'язані одномоментно. Допомагає любов до своєї роботи і постійне вдосконалення. На рівні країни Кривий Ріг звучить серед кращих міст, де влада та громада спільно вирішують проблеми від соціально-економічних до питань благоустрою, транспортного забезпечення, розвитку освіти і культури. Валерій Кожухар, Микола Замковий. Цей день.